Ми вітаємо ті заяви, які сьогодні були зроблені в Європейській комісії, нашими партнерами, в тому числі і урядом Німеччини, де було чітко наголошено, що вони розуміють, хто несе відповідальність за створення, спроби створити цю кризову ситуацію. Ми впевнені, що контракт не буде розорваний, ми впевнені, що транзиту нічого не загрожує. Україна черговий раз твердо підтвердила свій статус як надійного постачальника. На жаль, Російська Федерація і РАО «Газпром» ще раз продемонстрував, що як тільки наступає холод, спроби застосувати постачання газу як механізм політичного тиску, вони черговий раз роблять. Це не пройде. Україна – надійний партнер.